Ми бачимо, як команди змагаються у творчих та спортивних конкурсах. В них перемогла команда Коростеня. Ми займалися у спортзалі кожен день та вихідні. Спочатку ми намагалися вивчити танець, було дуже тяжко, але ми це зробили. Хотіли ставати сильніше, приходили по вихідних та займалися. Та і наша команда Корисні хоче побажати всім натхнення та удачі. Далі команди змагались в естафетах зі спортивним знаряддям. За підсумками усіх конкурсів та естафет, Кубок чемпіонів завоювала команда Коростеня. Раді з того, що Буковель поїхав? Так, раді. Дуже раді. Друге місце здобула команда Житомирського району. А бронзові нагороди отримала команда Коростишева. Мені цікаво тим, що кожен учень може показати свої можливості та спробувати себе в якихось змаганнях і перемогти, не підставити свою команду. Отже, команда Коростеня поїде в Буковель відстоювати честь Житомирщини на всеукраїнському фестивалі «Олімпійське лелечення». Сергій Богінський, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.